Вітаю всіх, це «Свобода ранок», мене звати Катя Некреча. В цьому стрімі говоримо про такі теми. Українське Міноборони повідомляє про збільшення вогню на всіх східних напрямках фронту. Наступ на Бахмутському напрямку російські сили намагаються зупинити. Що відбувається з бойовими діями на сході? Чому британська розвідка каже про виснаження російських сил на півдні? Говоримо з військовим та експертами. Російські моряки просять про евакуацію постраждалих через атаку на російський флот. Про це повідомляють джерела видання «Бабель». Чи дійсно в Чорному морі підбили кораблі російського флоту Сергій Котов і Василій Биков? Та що відбувається із зерновим коридором? Коктейлі Молотова у Росії. В країні фіксують серію нападів на військові комісаріати. Більше 10 випадків за останні 2 доби. Та близько сотні з початку повномасштабної війни. Хто і чому кидає запалювальні суміші в двері військкоматів та яка ситуація з мобілізацією у Росії? Якщо ви дивитеся цей ефір в YouTube на каналі Радіо Свобода, то обов'язково підпишіться, поставте вподобайки і ви можете поставити свої запитання до експертів цього ефіру. Російські сили сьогодні вночі дронами атакували Україну, зокрема Київ та Одещину. У столиці збили понад 10 безпілотників, які одночасно летіли з різних сторін. Про це повідомляє Київська міська військова адміністрація. Попередньо, без жертв, уламки дронів впали у Солом'янському, Голосіївському та Святошинському районах. Зокрема, за словами голови Київської міської військової адміністрації Сергія Попка, частини одного з дронів впали на дитячий майданчик. Також пошкоджені нежитлові приміщення та дороги. Однак серйозних руйнувань чи великих пожеж, за даними київської влади, немає. А на півдні Одещини ударні безпілотники атакували портову та промислову інфраструктуру. Там виникли пожежі, пошкоджений елеватор. Про це повідомляє голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Попередньо жертв також немає. І також влада Сумщини повідомляє про збитий шахет над областю. Загалом в повітряних силах повідомили, що збили 23 ударних дрони. На східних напрямках фронту, де тривають бойові дії, збільшились російські обстріли. Про це повідомляє заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Зокрема, вона каже, що на Бахмутському напрямку українські сили напередодні зіткнулися із щільним вогнем артилерії, мінуванням і потужним супротивом з боку російської армії. Ворог наполегливо намагається зупинити наш наступ на Бахмутському напрямку, але безуспішно. Це цитата Маляр. Водночас, за її словами, українські військові намагаються рухатися обережно, щоб не втрачати життя людей. Володимир Ращук, позивний артист, офіцер секції С-3 3-го батальйону «Свобода», бригади швидкого реагування НГУ «Рубіж», долучився до нашого ефіру. Вітаю вас. Слава Україні, вітаю студію. Героям слава, дякую, що долучилися. Хочеться поговорити про останні заяви, які пролунали, щоб ви їх роз'яснили, можливо, для нас. Російські сили намагаються зупинити наступ українських сил на Бахмутському напрямку, так, каже Маляр. Чи виходить в них це і яка ситуація довкола Бахмута? Я так розумію, маємо питання щодо зв'язку зараз. Кількістю заліза. Алло, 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 алло. Так, зараз ми відновимо зв'язок. Я нагадаю про те, що ми далі говоримо про ситуацію з довкола Бахмута. І зараз з нами на зв'язку Володимир Ращук, позивний артист. Давайте спробуємо ще раз. Розкажіть, будь ласка, про ситуацію довкола Бахмута і прокоментуйте цю заяву Ганни Маляр про те, що російські війська збільшують опір саме довкола Бахмута. Все так і є. Дійсно, останні дні збільшився шквал заліза, який летить по наших позиціях. Ну, я не знаю, в 5 разів так точно. Дуже сильно гатять зі ствольної артилерії, те, що стоїть подалі, з закритих позицій, з танків і мінометами. Ну, от прям накривають все. Вони бояться з одного боку, що ми будемо проходити, тому дійсно щільно мінують і дистанційно піхотними мінами, і протитанковими мінами свій передній край. Намагаються знімати наші міні-загородження.
Але на нашому напрямку плюс-мінус ми стабілізували, тому що за останній час відбили один танковий штурм і один піхотний. Тому їм поступила команда зариватися як кроти, це цитата, і виковирюємо їх за допомогою зі скидами, FPV-дронами. Тобто вся технологія, яка наразі є, завдяки волонтерам, нашому батальйону «Свободи», нашому фонду, тобто використовуємо всі сили та засоби. Все, що але є, йде просто в хід. Да? А от розкажете, чи можете розказати ще такий момент, тому що от за словами Черевату була така заява, що зараз сили оборони посилюють протистояння з ворогом саме у системі радіоелектронної боротьби, і що російські сили мають непогані радіоелектронні станції, і що знищення цих станцій є однією з пріоритетних цілей для Збройних сил України. Чи можете розказати, в чому небезпека цих радіоелектронних потужностей Росії, на що вони впливають на полі бою? Я ж можу говорити чесно? Звісно, те, що ви говорите, будемо раді почути. Та, те, що у кацапів сильний прирост в розвитку дронів на державному рівні і засоби РЕП та РЕР, це радіоборотьби та радіорозвідки, на фантастичному рівні. В них засоби безпеки і окопні, вони просто в бліндажах, в окопах стоять системи, які просто роблять купол і відбивають сигнал наших дронів. А дрони, як ви знаєте, на війні це очі, без них наразі дуже важко. І через це ми втрачаємо сильно потужне. Але в нас, в порівнянні з кацапами, просто настільки мізерно малі розвідки в цьому напрямку, тому що це все за донати, це все волонтерське, це все власними силами. Але, на жаль, через півтора року війни це не на державному рівні. Немає великого виробництва дронів, як розвід дронів, а-ля мавіків. Ми до сих пір цивільними літаємо. Так і бойових, так і камікадзе, так і зі скидами, так і яких на дальню відстань. І так само радіолокаційні боротьбу в нас майже нічого немає, нічтожно малі. І те, що вони ставлять своє, реально дає дуже важку проблему на фронті. І нам доводиться, звісно, шукати ці шпарини, часи, коли вони вимикають, для того, щоб залізти буквально в обідню перерву і надавати їм люлясів. Я дякую вам за такі подробиці, тому що дійсно звучать деколи заяви, які от потрібно просто от почути аналіз цих заяв, як це насправді відбувається на фронті від військових. Ще один такий момент про те, що українські військові просуваються на Бахмутському напрямку південніше, говориться, та й незважаючи на те, що російські сили мають перевагу в артилерії, авіації, ось ми про ці засоби та електронних можливостей також проговорили. І Ганна Малєр, що незважаючи на це, успіхи є, а от і військові кажуть про те, що північніше Бахмута все, так би мовити, стабільно, немає просувань, і дуже така також складна ситуація. А в чому складність там, північніше, і, можливо, через цю складність оця різниця відчувається, чи там просто російських сил більше? Давайте так. Те, що в них перевага була, щоб в озброєнні, як би вони там не в'їжджали, що в них немає боєприпасів, вони в них є, вони завжди є. Просто, знаєте, вони звикли до того, щоб, я вже колись розказував, мої перші бої, коли ми заїхали в Рубіжне в квітні минулого року, що просто знаходилися на позиції і рахували на годину 420 прильотів було суто в наш сектор. Це тільки артилерії і танків. Тому можете собі уявити, як наскільки українські сили оборони адаптувалися, щоб під цим шквалом
постійно ще й рухатись вперед. Тобто не змінилося нічого. Вони так само продовжують гатити, так само накопичують сили. І те, що їх завжди, завжди, я повторюю, на кожній ділянці, ну, мінімум X10, тобто в 10 разів більше, ніж СБУ Сил оборони України, це теж факт, це для кого не секрет. От подивіться просто на лінію зіткнення, елементарно по тому ж жахливому сайту Deep State, який постійно спалерит рух української сил оборони та наступу. Тому це важкість нереальна. Просто люди, наскільки я так розумію, цивільні трішечки втрачають зв'язок з реальністю і забувають, як тут адськи важко кожному військовослужбовцю, який знаходиться на передовій лінії. Просто те, що вони звикли сидіти під цим шквалом вогню і під цією величезною навалою, це не означає, що ми перемагаємо і те, що ми рухаємося вперед. Важко, просто нереально. І це великими силами і втратами, на жаль. Володимире, дякую, що ви про це говорите. Насправді, можливо, не просто не забули цивільні, а й не знають, якщо говорити відверто, та, тому що це неможливо порівняти навіть, коли ми дивимося якийсь репортаж, та, з тим, коли ти бачиш це на власні очі. Але вам дякую за відвертість. Володимир Рощук, позивний артист, офіцер секції С3 3-го батальйону «Свобода», бригади швидкого реагування НГУ «Рубіж», був гостем «Свобода ранок» і розказав про ситуацію довкола Бахмута. Знову неспокійно було в Криму. У тимчасово окупованому Севастополі пролунав вибух. Про це повідомляють журналісти проєкту «Радіо Свобода Крим Реалії». І посилаючись на місцеві соцмережі, от, за їхніми даними, вибух стався у районі селища Сахарна Головка. Там, як повідомляється, розташовані ТЕЦ і 4 склади зброї, боєприпасів, техніки та іншого військового майна Російської Федерації. У свою чергу, російський окупаційний очільник Севастополя Розважаєв заявив, що в районі гори Карадах нібито збили безпілотник, і через це на землі стався підрив. Спалахнула трава і чагарники. Про це, власне, казав Розважаєв, як передають російські РІА новості. Що відбувається в Криму, в Севастополі останнім часом, останніми тижнями, розкаже нам Сергій Мокрушин, журналіст проєкту «Крим Реалії». Вітаю, Сергію, в нашому ефірі. Добрий ранок. Що відбувається в Криму? Ну, ви самі все бачите. Останніми тижнями ми бачимо дуже інтенсивні такі атаки на військові об'єкти на території Криму. Окупаційна влада практично завжди звітує про те, що всі безпілотники вдається збити, окрім тих випадків, коли дійсно приховати влучання вже не вдається. І тоді ми бачимо міри реагування. Дійсно, вчора були такі новини, багато мешканців Севастополя і селищі міст навколо бачили цей вибух, але ми бачимо позицію окупаційної влади Севастополя. Розважаєв каже, що безпілотник був заглушений засобами радіоелектронної боротьби і впав в районі Каракоби і здетонував на землі, за його інформацією. А чи можеш ти от розказати, узагальнити, як на всі ці події в Криму і Севастополі реагують кримчани? Та? І можеш, можливо, ще уточнити, що відбувається з настроями в твоєму рідному місті Керч, наприклад, де от видно Керченський міст, наприклад, та? І також ми пам'ятаємо кілька тижнів тому, що там відбувалося, і періодичні черги. Розкажи про настрої. Ну, в Криму притомної соціології не існує вже років 10, і треба розуміти, що якось заміряти суспільні настрої або те, як більшість кримчан оцінює те, що відбувається, досить складно, тому що люди дуже обмежені у своїх висловах. В Криму не один десяток вже кримінальних, адміністративних і кримінальних справ про так звану дискредитацію російської армії, про поширення так званої дезінформації.
інформації, і неспроможність Росії захистити Кримський півострів окупований може бути віднесена саме до цієї категорії. Звісно, люди пишуть про це у телеграм-каналах, вони звертають увагу на те, що їм розповідали майже 9 років, що Крим надійно нібито прикритий, а насправді виявляється, що навіть зовсім і ні, і продовжують його якимось чином прикривати. Відомо про те, що у Керченській протоці, в районі Керченського мосту, встановлюються бонове загородження, це як засіб протидії надводним і підводним безпілотним апаратам, тобто продовжують готуватися до відбиття атак на військові об'єкти Росії у Криму. А розкажи, як туристи російські реагують на це все, тому що і міст не стабільно працює. Ну, після останнього удару по Керченському мосту ми пам'ятаємо заяви окупаційної влади, що, мовляв, є сухопутний коридор. Ну, фактично по лінії фронту пропонували туристам їхати до Криму на відпочинок. Чи змінилася кількість туристів і ті, хто приїжджають? Чим вони це мотивують? Звісно, цього року кількість туристів зовсім інша, ніж навіть у пандемійні роки, коли був коронавірус і в Криму курортний сезон якусь частину, да, літа навіть не відкривали, потім відкривали із дуже значними обмеженнями. Зараз ситуація інша, безпекові ризики для багатьох очевидні, для когось неочевидні. Якась кількість відпочиваючих в Крим все ж таки приїздить. Є ще досі залізничне сполучення Керченським мостом, хоча і обмежене, але є. Плюс окупаційна влада Криму і російська влада рекомендує їхати окупованими територіями півдня України, це Херсонська і Запорізька області. Хтось наважується заміряти, поки що реальну кількість не видається можливим. Ми навіть не бачили якихось підсумкових ще цифр від окупаційної влади Криму, але я думаю, що згодом ситуація стане ясніше. Зараз має бути якраз великий курортний сезон, це саме той час, коли на кримських пляжах зазвичай має бути дуже тісно, але на тих відео, які ми бачимо з Криму, ситуація зовсім не така. А розкажи, чи змінилася поведінка, реакція заяви російської окупаційної влади Криму, там, зокрема, Сергія Аксьонова, за ці от півтора роки великої війни? Складно проаналізувати одразу півтора роки. Я скажу, що за останній тиждень в нього в телеграм-каналі, який є одним з основних каналів інформаційної комунікації Аксьонова з мешканцями окупованого Криму, там не з'являється майже жодних актуальних новин. Є новини про якісь участь у нараді, а також це більшість повідомлень останнього тижня. Це вітання з якимись святами, або когось днем народження вітає, або з військовими святами вітає росіян. Останній це День флоту, і, здається, сьогодні він привітав там з ним ВДВ. Ну, ось таке. Володимир Константинов пише свої політичні описи у телеграм-каналі, вони не дуже прив'язані до реальності. Ну, ось така зараз комунікація. Це дуже має велику різницю з тим, що ми спостерігали раніше, у перший рік повномасштабного вторгнення, коли і Сергій Аксьонов, і Володимир Константинов, вони регулярно погрожували Україні. Зараз цієї риторики немає. Під час останніх таких дуже щільних прильотів по Криму, які були тиждень тому, Аксьонов обмежувався лише такими сухими повідомленнями про те, що відбулося, да, офіційна версія, і про те, як організується евакуація або шляхи об'їзду тих ділянок траси, які постраждали від вибухів. Так, після останніх подій в Криму дійсно досить активно, ніби як інформують про ці всі речі в соцмережах. Будемо слідкувати про ситуацію в окупованому Криму, у Севастополі, розказав нам Сергій Мокрушин, журналіст проєкту «Крим Реалі». Дякую, Сергію. Дякую.
А от російські моряки одного з кораблів, що були атаковані морськими дронами, тепер просять про евакуацію постраждалих. Про це повідомляє видання «Бабель» і посилається воно на свої власні джерела в секторі безпеки та оборони. Про атаку надводними безпілотниками, я нагадаю, російське Міноборони повідомило напередодні, заявивши, цитую, про безуспішну атаку трьох морських дронів на патрульні кораблі Чорноморського флоту Сергій Котов і Василій Биков. Напад, за даними Міноборони Росії, стався за 340 кілометрів від Севастополя, і всі дрони нібито було знищено. Натомість інформація Бабеля про те, що моряки російських кораблів просять про евакуацію постраждалих, може свідчити про завдані пошкодження. Видання, зокрема, зазначає, що до евакуації моряків задіяли гелікоптери К-29, яким наказано доставити тіла загиблих та поранених на територію Чорноморського вищого воєнного морського училища Севастополя. А з перехоплених розмов між екіпажами гелікоптерів та авіаційними береговими службами Росії можна зрозуміти, що йдеться щонайменше про одного загиблого і п'ятьох поранених. Який саме із кораблів постраждав, невідомо. Що важливо, також російські воєнкори вчора поширювали інформацію, що серед кораблів, які були атаковані, є контейнеровоз «Спарта-4». І от видання «Бабель» відзначає, що хоч Росія називає корабель цивільним, «Спарта-4» раніше возив із Сирії зброю. Більше того, джерела видання наголошують, що на цьому судні зараз встановлена крупнокаліберна зброя, а на борту є озброєні командири і кадрові військові. А це є порушення міжнародного морського права, адже тоді корабель стає законною військовою ціллю. Українська сторона цю інформацію поки не коментувала. А тим часом російський телеграм-канал «Меж» пише, що аби уберегти Керченський міст від атак, його додатково убезпечили спеціальними протидиверсійними й боновими загородженнями. Мовляв, вони призначені для захисту від надводних і підводних дронів, якими останнім часом все активніше користується Україна. Дмитро Плетенчук, речник ВМС Збройних сил України, капітан третього рангу, долучився до нашого ефіру. Вітаю вас. Вітаю, студія, вітаю глядачів. Чи можете розказати, що відомо, яка бойова ситуація в Чорному морі і що можна говорити наразі про атаку на ці кораблі Сергій Котов і Василій Биков? Про які наслідки може йтися? Станом на зараз в морі ситуація більш-менш стабільна. Зараз 5 одиниць знаходиться на бойовому чергуванні безпосередньо в акваторії, ще один в Азовському морі, жодних носіїв не помічено ракетного озброєння. Тим не менш, в бойовій готовності перебуває щонайменше 5 одиниць, які, в принципі, в будь-який момент можуть бути застосовані. Але вони зараз перебувають в пунктах постійної дислокації. З того, що можна відмітити незвичайного, це велику кількість прикордонних кораблів. Якщо зазвичай ми їх бачили 1-3, то зараз Керчень і Кальську протоку охороняє цілих 11 сторожових одиниць. Це прикордонники, які відносяться до ФСБ, так званої Російської Федерації. Тобто вони там зараз намагаються максимально убезпечити безпеку так званого Керченського мосту незаконного. Що стосується питання, яке ви ставили щодо загалом ситуації, то вона, в принципі, стабільна, студія. Якщо говорити про ці бонові огородження, про цей захист довкола Керченського мосту, наскільки він дієвий, ефективний, і чи дійсно він може захистити цей міст від атаки надводними або підводними дронами? Вони ці бонові загородження використовували і раніше, як для охорони акваторії своїх бухт в Севастополі, так і для охорони Керченського мосту. Проте просто зараз їхня кількість була збільшена і вони їх передислокували трохи. Сказати, що це якось їх має убезпечити, важко. Все одно цей канал є судоходним і відповідно все одно там є якісь проходи. Це якщо брати суто теоретично. А чи допоможе їм це врятувати міст, побачимо згодом. Там, я так розумію, заявили про те, що впродовж всього мосту хотіли би встановити такі загородження. Наскільки це великі ресурси для цього? І в такому випадку, якщо так зроблять, чи це може гарантувати безпеку?
Безпеки багато не буває. Вони намагаються перекрити там якісь сектори, грубо кажучи. Нехай потренують ще більше дельфінів, може. Це якось їм допоможе. А також от за повідомленням Міноборони РФ, що от їхні кораблі ВМС Росії атакували безпілотні оці катери. Та чи можете ви пояснити, що це таке може бути ймовірно? Та яка техніка, так би мовити, в цьому напрямку використовується? Що це за безпілотні кораблі, ймовірно, які версії? З цього приводу можу лише зазначити, що дані дрони не стоять на озброєнні військово-морських сил. Це по-перше. По-друге, що до того інциденту, який нібито мав місце з їхнім застосуванням, якщо це відповідає дійсності, військово-морські сили не мають ніякого стосунку. А що можете сказати про ситуацію довкола тих трьох іноземних суден, які проти ночі 30 липня пройшли турецькі протоки з увімкненими транспондерами, перепрошую, не приховуючи курс, що вони йшли в Україну і зайшли в Дунай, тому що українські ЗМІ це назвали там проривом блокади, багато було публікацій, а от фахівці кажуть, що блокади по суті немає, є просто погрози Росії, і що цей маршрут, яким зайшли ці кораблі, це старий маршрут від портів Дунаю до Босфору, від Босфору до Суліни. Тобто, по суті, прориву як такого не сталося. Як ви можете це прокоментувати? Я згоден з цими фахівцями. Блокувати зараз вони не в змозі. Ну, принаймні, станом на зараз тієї кількості одиниць корабельних в морі не спостерігається. Тобто, щоб заблокувати якусь ділянку моря, потрібний відповідний корабельний склад у відповідній великій кількості, для того, щоб фізично завадити, проходити через якусь ділянку моря. Зараз такого не відбувається. Тому назвати це проривом блокади, як на мене, це перебільшення. Вони проходили стандартними маршрутами, це ближче до наших берегів, відповідно, це зона, в яку російські кораблі не заходять, це більше 100 морських миль від узбережжя, тому що вони чудово розуміють, що в такому випадку вони просто прослідують за російським кораблем, тобто на дно. Тому можна сказати, що ця зона більш-менш для них безпечна, і так вони виконували свої звичайні проходи торгівельними шляхами. Це щодо проливу. Бо я так розумію, що там же ж охороняється цей маршрут, що країни, які там Болгарія, Румунія, Туреччина, які там проходять, вони також мають охорону, там присутня авіація, тобто безпека забезпечена. А ви кажете, це стандартний маршрут. А який нестандартний маршрут, де є присутність російських кораблів? І от, умовно кажучи, якщо ми побачимо інформацію, що за тим маршрутом просуваються там міжнародні ці кораблі чи кораблі цих країн, це означає, що вони, ну, умовно кажучи, прорвали цю блокаду погроз Російської Федерації. Нестандартним маршрутом можна назвати, наприклад, зерновий коридор. Коли вони мають виходити з Босфору, зайти на догляд, фактично до Турецької Республіки, а потім звідти йти на Одесу, а з Одеси знову йти на догляд, а потім знову повертатися в Босфор. То це така схема трошки хибна, тому що вона була обумовлена умовами цієї зернової угоди. Зараз перебувають у південно-західній частині два сторожових кораблі. Вони досить далеко знаходяться від тієї ділянки моря, яку вони оголосили закритою. Але це здебільшого зараз вербальний такий тероризм. Вони погрожують, так, це факт. Це є, вони залякують, вони проводять опитування, не маючи фактично для цього ніяких підстав і прав, тому що вони самі себе там оголосили якимись жандармами Чорного моря, забуваючи, що це море спільного користування, що там є три країни НАТО, як мінімум Румунія, Болгарія і Турецька Республіка, і намагаються себе там протиставляти всьому світу. Але ми все це бачили ще у 1854 році, коли Російська імперія робила все те саме. І як воно закінчилося, всі чудово знають. І цього разу воно закінчиться так само. Програшем Російської Федерації у Чорному морі.
Якщо на практиці, я одразу перепрошую за таке не професійне в цій сфері фантазійне запитання, Дмитре, але тим не менше, якщо говорити знову ж таки про ці шляхи на стандарті зернового коридору, чи можна уявити собі, що кораблі таких країн, там як Туреччина, можуть зайти і пройти цим коридором для того, щоб налагодити цей зерновий коридор, щоб зерно з України вивозилось цими шляхами? Чи це занадто велика небезпека і уявити собі це, в принципі, неможливо? Чи в такому випадку зможе Росія якось протидіяти, чи всі погрози залишаться лише погрозами? Ви знаєте, цим питанням, як ви кажете, непрофесійним, воно якраз дуже правильне питання. Цим питанням зараз задаються сотні компаній, держав і не тільки. Тому що, звісно, коли судна заходять в акваторію, згідно міжнародного права, нічого не порушуючи, вони мають розраховувати на безпеку цивільного судноплавства, звісно. І, звісно, страхові компанії в цьому випадку, знаючи, яка ситуація в Чорному морі, можуть підвищувати ставки страхування. І там є інші побічні ефекти, так би мовити. Враховуючи те, що судно є територією екстериторіальною, так, під яким прапором воно йде, до тієї країни воно і належить. І якщо, наприклад, це судно під китайським прапором, Турецької республіки або якихось країн НАТО, то це велике питання, чи дозволить собі Російська Федерація напасти фактично на територію цих держав. І оцим питанням задаються всі, звісно. Тому що як себе будуть поводити пірати 21-го століття Російська Федерація, напевно, сказати ніхто не може. Вони постійно вмикають режим «сумасшедший Іван», і в цьому режимі вони намагаються залякувати всіх. Звісно, що бізнес, він вираховує всі можливі збитки, і завжди ризики співставляють з вигодою. І, відповідно, якщо вони бачать, що ризики високі, вони не користуються цими коридорами. І це вже проблема для нас, тому що для України морські шляхи є основним експортно-імпортним каналом, який складає 90% експорту-імпорту нашої країни. Тому, відповідно, це проблема станом на зараз. І рішення допоки повноцінного, як я розумію, нема. Тому що це ризики. Тобто поки хтось, умовно кажучи, не перевірить це на практиці, теоретично можна прораховувати просто різні варіанти та і все так. Ви знаєте, враховуючи те, що вони періодично заходять, наприклад, на ці шляхи торгівельні, і незрозуміло, наприклад, що вони робили минулого тижня недалеко від узбережжя Румунії та Болгарії. Вони могли залишити там дрейфуючі міни, могли просто замінувати, тому що від них можна очікувати чого завгодно. І вони після цього, звісно, скажуть, що це зробила Україна. Більше того, вони це зазвичай і роблять для того, щоб створити провокацію і звинуватити в цьому Україну. Для внутрішньої аудиторії цього буде цілком достатньо для російського споживача інформації. В принципі, вони працюють зараз більше вже на внутрішню аудиторію, тому що зовнішня аудиторія вже давно чудово розуміє, що це за утворення на мапі Російська Федерація. Дмитре, дякую вам за такі роз'яснення. Дмитро Плетенчук, речник ВМС Збройних сил України, капітан 3-го рангу був гостем «Свобода ранок». Дякую. Це «Свобода ранок». В цьому стрімі далі будемо говорити про не менш важливі теми. Коктейлі Молотова у Росії. В країні фіксують серію нападів на військові комісаріати. Більше 10 випадків за останні 2 доби та близько сотні з початку повномасштабної війни. Хто і чому кидає запалювальні суміші в двері військкоматів та яка ситуація з мобілізацією в Росії? 2 білоруські гелікоптери перетнули повітряний кордон Польщі. Міноборони країни не одразу визнали цей факт, однак в результаті міністр оборони Польщі доручив збільшити кількість військових на кордоні з Білоруссю та вислати туди бойові гелікоптери. Провокація, випадковість чи розвідка пильності, що це означає, проаналізуємо далі. Я нагадаю, що «Свобода ранок» з вами щодня в будні з 9:00, аби не пропускати важливі стріми на каналі Радіо Свобода в Ютуб. Підпишіться та поставте дзвіночок. 2 білоруські гелікоптери під час навчань перетнули повітряний кордон Польщі. Про це повідомляє Польське міністерство оборони. Цікаво, що першими про появу білоруських гелікоптерів у небі над польським прикордонням заявили
очевидці. З фото, опублікованих у мережі, польські осінтаналітики зробили висновок, що йдеться про Мі-8 та Мі-24. А от у польському міністерстві оборони кажуть, що гелікоптери летіли на такій низькій частоті, що радари одразу їх не виявили. Тому спочатку у польських збройних силах заявили, що порушення повітряного простору не було. Ситуацію з'ясували лише, коли проаналізували доповіді посадовців на терміновому скликаному засіданні Комітету з національної безпеки та оборони країни. В результаті міністр оборони Маріуш Блещак доручив збільшити кількість військових на кордоні з Білоруссю та вислати туди бойові гелікоптери. Про інцидент також повідомили НАТО. Крім того, в МЗС Польщі викликали тимчасового повіреного у справах Білорусі. Тим часом білоруське міністерство оборони заперечує перетин кордону і каже, що такі заяви офіційна Варшава робить нібито для того, щоб виправдати нарощення військ поблизу кордонів з Білоруссю. А ось волонтери проєкту «Білоруський гаюн» кажуть, що перетин кордону міг відбутися ненавмисно. І що гелікоптери, про які говорить польська влада і очевидці, насправді могли охороняти Лукашенка. Той же напередодні вранці саме літав у свою резиденцію у селі Віскуль, що за 7,5 кілометрів від кордону з Польщею. Пілоти могли залетіти у Польщу випадково, але цілеспрямована провокація навряд чи можлива, так резюмує білоруський гаюн. Бо це було би ризикованим, зважаючи на те, що поруч саме знаходиться Лукашенко в той момент. Також білоруський гаюн пише, що жодних військових навчань за участю гелікоптерів поблизу кордонів з Польщею у Білорусі не було. Усе це, треба згадати, відбувається на фоні загострення ситуації між Білоруссю та Польщею після того, як до Білорусі перемістили підрозділи приватної військової компанії «Вагнер». Зважаючи на це переміщення, польський уряд уже посилив кордон з Білоруссю військовими та технікою. Ну, і треба зазначити, що нещодавно Олександр Лукашенко, так би мовити, виправдався про ті погрози, які звучали, що нібито вагнерівці хочуть прогулятися до Польщі. Зараз у нас долучився Валентин Бадрак, військовий аналітик, директор організації «Центр досліджень армії, конверсії та роззброєння». Вітаю вас. Вітаю, дякую за запрошення. От на вашу думку, що означає цей перетин повітряного простору між Білоруссю та Польщею, цих гвинтокрилів білоруських, так, це, знову ж таки, випадковість, чи що це було? І також, як так вийшло, що польські військові не одразу, я так розумію, помітили таке от порушення повітряного простору? На мій погляд, тут треба розглядати два аспекти. Перший аспект – це, безумовно, саме польська реакція. Польська реакція – це свідчення слабкості НАТО на сьогоднішній день, а можливо, ще й технічна слабкість самої Польщі. Тому що Польща останніми роками дуже серйозно нарощує оборонний потенціал. Я постійно звертав увагу на те, що урок і досвід Польщі є дуже важливим і позитивним для України. Нагадаю, що видання «Політико» на початку року назвало Польщу «New Superpower of Europe», що нова велика сила з'явилася в Європі, і що Польща, яка закуповує і сотні американських танків «Абрамс», і купує «Петріоти», і купує F-35, і сотнями закуповує самохідно-артилерійські установки Південної Кореї, танки Південної Кореї. Тобто вона справді дуже потужна країна. Нещодавно було прийнято закон, ну, наприкінці 22-го року, здається, він називається про захист вітчизни, що таке. Але закон передбачав посилення витрат в Польщі до 4% ВВП, і Польща дійсно в липні під час саміту НАТО було проведено аналіз, вона стала лідером щодо витрат і зафіксовано на рівні 3,9% ВВП, це 27,2 мільярди доларів. В Україні такі суми не снилися, в принципі. І Польща обігнала навіть Сполучені Штати за рівнем витрат ВВП. І ось такий інцидент, і він
нагадаю, вдруге, бо пам'ятаємо, ракета залетіла якось на територію Польщі, навіть вбило там людину чи навіть двох, я не пам'ятаю вже, але пам'ятаю, що НАТО вирішило після консультації, що це були уламки начебто української ракети ППО, але я переконаний був і раніше, і досі, що це були якраз, це була ракета якраз російська. І НАТО тоді вирішили зам'яти цей скандал, так би мовити, інцидент. І зараз ситуація виглядає саме такою, що Польща, скоріш за все, дійсно технічно прогавила ці гелікоптери, але при цьому вирішила, і навіть є такі припущення серед аналітиків, що вирішила приховати цей інцидент. І лише коли телеграм-канал Deep State почав розплутувати всі ці речі, тоді тільки з'явилося повідомлення Міністерства оборони і таке, яке там виправдовувало і своїх, і білорусів, і так далі. Отже, безумовна слабкість НАТО, безумовна. На тлі того, що в 2015 році турецькі ППО рішуче збили російський літак Су-24, і пам'ятаємо, Путін одразу відкотився, натиснув на гальма і так далі. Якщо б збили б ці гелікоптери, це було б рішучість і показна сила, показана була, продемонстрована сила НАТО. Так, для Росії неважливо, чи випадково залетіли гелікоптери туди, чи вони не мали наміру щодо провокації. Я саме так і думаю, що вони не мали наміру здійснювати провокацію. І, можливо, для НАТО це так само був аргумент, що це випадковий заліт, і тому не треба чіпати ці гелікоптери. Можливо, і так. Але так чи інакше, це історія матиме продовження, оскільки це можливість для Путіна, для Кремля продовжувати шантаж і провокації. І більше того, я скажу, що от сьогодні є повідомлення британської розвідки про те, що Росія створює нове угруповання, нове з'єднання для війни проти України. Я, наприклад, усе це пов'язую в одну, так би мовити, лінію. А що? В Кремлі бачать, що НАТО дуже-дуже ретельно намагається, побоюється і дуже ретельно намагається уникнути якихось прямих зіткнень з Росією чи, скажімо, з васальною Білоруссю. Пане Валентин, а правильно розумію, що, в принципі, могла Польща відреагувати саме таким чином, коли побачила, що гелікоптери з Білорусі залітають військові на територію Польщі, одразу їх збивати? Тобто це є такі норми? Звісно, можна було б здійснити спробу посадити ці гелікоптери, да, підняти свою, наприклад, винищувальну авіацію там і таке інше. Так, можна було б і не збивати. Але, скажімо, досвід Туреччини, коли одразу було збито літак, це був досвід дуже потужний. І це був досвід, до речі, навіть не натівський, а саме турецький національний досвід. Тобто Туреччина так для себе прийняла таке рішення. Польща вирішила діяти у такий спосіб, щоб не дратувати ворога, так би мовити. І це ж відбувається на тлі погроз Лукашенка, про які ви також згадували, на тлі погроз вагнерівців, щоб прогулятися до Жешова. Да? Все це нагнітає обстановку і все це створює велике напруження. І це напруження, безумовно, є для Росії і зондуванням, і розвідкою, боєм, так би мовити, і одночасно просто провокацією, навіть якщо вона дійсно відбулася невимушено. Тобто, в будь-якому разі, ситуація виглядає так, що Росія тисне, НАТО слабкий блок, досі залишається слабким блоком. Цю позицію я зрозуміла. Та, а давайте ще поговоримо про
те, яка ситуація в Чорному морі, тому що від Міноборони Росії ми почули нещодавно про те, що українські сили атакували кораблі Сергій Котов і Василій Биков, а згодом від видання «Бабель» ми почули про те, що російські моряки просять про евакуацію, там заявляють про проблеми, є поранені, є вбиті, тобто нібито як те, що Міноборони Росії сказали, що атака невдала була, виходить, що атака й була, напевно, і напевно, що вдала. Що можна сказати станом на зараз, гіпотетично допустити, яка там відбулася ситуація і про які пошкодження може йтися, яких пошкоджень ВМС Росії через цю ймовірну атаку зазнали? От знову таки, пошкодження – це тактичний рівень ситуації. Да? Мене турбує більше стратегічний рівень ситуації. Згадаю, 14 липня «Вашингтон-Пост» інтерв'ю Залужного, де він сказав чітко, що якщо в мене щось буде для того, щоб вдарити по Росії, я зроблю це і ніхто мене не зупинить. Це означає дві речі. Що Україну недоозброїли, раз. І друге – Україна починає дуже ретельно дивитися на власні можливості щодо створення озброєнь і атакувати. Ось це військова відповідь Залужного. Це дуже добре і дуже важливо. Те, що атака, так би мовити, була успішною, ну, в будь-якому випадку усі атаки, які відбувалися сьогодні до сьогоднішнього дня в Чорному морі, там і в Севастопольській бухті, і все таке інше, це психологічний рівень впливу на Росію. Це не, скажімо, така потужна руйнація, як, ну, наприклад, як ліквідація крейсера «Москва». Тобто після ліквідації крейсера «Москва» не було такого рівня операції, але й психологічний тиск і, скажімо, ну, реальна загроза Кримському мосту, реальна загроза кораблям, атаки постійні дронами – це наступ, це елементи наступу. Але елементи, які відбуваються на тлі неготовності Заходу озброїти адекватно Україну, зокрема, для звільнення Криму. Ось що дуже важливо. Тобто, ми маємо на стратегічному рівні відмову адміністрації Байдена підтримати звільнення Криму, деокупацію Криму на сьогоднішній день, я підкреслюю, саме на сьогоднішній день. І ми одночасно бачимо максимально можливі спроби українського війська скористатися національними напрацюваннями для того, щоб здійснювати атаки. Результат – потужний психологічний тиск, бо це треба пов'язувати однаково із атаками безпілотників на Москву. Це в одній цій ситуації. І це високоточна, філігранна десь, хірургічна робота української армії. Однак, ще раз хочу підкреслити, це поки що психологічний тиск. Але це сигнали, що Україна ось-ось зробить такі дрони, які будуть дійсно вбивати російський стратегічний потенціал. Треба зауважити, що ну офіційно і в США, і Байден, звісно, що підтримують цілісність України і деокупацію українських територій, але українські експерти, ну і військові розказують про те, що називають ту зброю, яку там, в тому числі США, поки не надає, яка б суттєво би змінила ситуацію на фронті. А я хочу поговорити також з вами про ситуацію на фронті, так проаналізувати загально, що відбувається. От зі свіжої інформації речник Генштабу Ковальчук повідомив про те, що ЗСУ вибили російські сили з позиції біля Авдіївки. Так, загалом, що відбувається довкола на фронті? Ми чуємо про те, що довкола Бахмута складна ситуація, що просування, тим не менш, на південному фланзі є. Так, і на півдні чуємо від британської розвідки, наприклад, про те, що там російські сили виснажені. Загалом проаналізуйте, розкажіть, яка ситуація і де за чим треба, можливо, там слідкувати детально, ретельно. Основні моменти – це дійсно є виснаження російських угруповань, це дуже добре, що в російських угрупованнях там інколи потерпають навіть, є свідчення, що навіть не тільки від того, що нестача в них боєприпасів, сил там і всього іншого, а навіть голод є зафіксовано в деяких, на деяких ділянках. Тобто ситуація там складна, але складна не тільки для російських угруповань, але й для українських
української армії. І, власне кажучи, той факт, що наступ просувається вперед, це, скоріше, заслуга військового командування, заслуга стійкості захисників України і готовності ризикувати. А тепер головне, знову-таки, хочу від тактичного рівня перевести стрілку на стратегічний. Сполучені Штати офіційно запросили голову МЗС Китаю Ван І. Це, наголошую, це повернутий, це той, кого замінив Цінган, якого наприкінці липня він зник і перестав, так би мовити, як політик і як чиновник існувати. Що відбувається? Відбуваються дуже потужні консультації, і нагадаю, що Цінган, якого звільнили, це людина, яка була прихильником дотримання міжнародних норм і визнання українських всіх кордонів на рівні 91-го року. А Ван І – це людина, яка, в принципі, грає на Росію, причому дуже потужно грає на Росію. І це факт його повернення є негативним, вкрай негативним епізодом міжнародної політики, зокрема для України. І ось тепер відбуваються консультації. На тлі цих консультацій є заяви про те, що Сполучені Штати готують новий пакет. Хочу звернути увагу на те, що новий пакет – це виключно тактична підтримка українського війська для того, щоб триматися. Це усі види боєприпасів для ППО, для артилерії, це маленькі розвідувальні, скажімо, дрони, Хорнет, це, скажімо, підривні боєприпаси для подолання перешкод, це ПТРК, Джавелін та інші, стінгери і так далі. Да? Тобто відбувається ситуація така, що центр тяжіння війни перенесений на міжнародну політику сьогодні, на міжнародний рівень. І те, що відбувається на полі бою, це лише ситуація, яка, так би мовити, автономно живе. Да? Тобто усі розуміють, що йде виснажлива, потужна кривава війна, і зараз Захід очікує і дивиться, чи дійдуть українські угруповання, українські війська до моря. Якщо дійдуть, то будуть великі зміни у позиції Сполучених Штатів і лідерів країн НАТО. Якщо ні, то ситуація може бути загрозливою тим, що на Україну будуть тиснути, щоб сісти за стіл перемовин, а Путін, знаємо, під час зустрічі з африканськими лідерами вже заявив фактично про готовність до перемовин, і його така ситуація влаштує. Пане Валентине, дякую вам. На жаль, змушена з вами прощатися. Валентин Бадрак, військовий аналітик, директор організації «Центр досліджень армії, конверсії та роззброєння», був гостем нашого ефіру. Говорили ми про ситуацію на фронті і політичний аспект довкола цього і підтримку західних партнерів. Далі будемо говорити про ситуацію в Росії. Там останнім часом хвиля підпалів військових комісаріатів. Російська служба BBC та опозиційне видання «Важна історія» нарахували 14 таких випадків за менш ніж 2 доби. Палії переважно старші люди, хоча серед затриманих є й молодь. Для підпалів використовувалися пляшки з коктейлями Молотова, а більшості з паліїв начебто дзвонили напередодні невідомі і підбурювали до злочинів, так пишуть у ЗМІ. Військомати підпалювали у російських Казані, Омську, Санкт-Петербурзі, Калузі, Верхньоуральську, Можайську, Копейську та інших населених пунктах. Ця хвиля розпочалася із Санкт-Петербурга. Там в понеділок ввечері чоловік кілька разів кинув у двері військомату пляшки з пальним, а пізніше намагався протаранити ворота установи на авто. Його затримали. Підпалювач розповів, що йому нібито телефонував співробітник ФСБ Колєсніков та змусив підпалити військомат, аби, цитата, отримати документи, що відправляють в Україну. Такі подробиці наводить видання «Фонтанка». Взамін чоловіку нібито обіцяли списати кредит. Решті фігурантів теж начебто дзвонили шахраї, так стверджують російські медіа, представлялися працівниками банку або спецслужб, наприклад, на Забайкальщині. Калія, це Східний Сибір, неповнолітня дівчина підпалила військомат, бо там нібито були диверсанти, які збирали і передавали українським спецслужбам інформацію про мешканців селища. Ось це фото публікують російські телеграм-канали. У деяких випадках затримували подвоє.
як от в Подольську, де підпалювачами виявилися пенсіонери, їм близько 80 років, а в Улан-Удэ чоловік з жінкою закидали двері військкомату коктейлями Молотова, в деяких випадках затримані навіть погрожували гранатами. За підрахунками російського правозахисного проєкту «Автозак Лайф», з початку повномасштабної війни до кінця червня військкомати в Росії підпалювали як мінімум 90 разів. Що ж відбувається? Далі поговоримо. Сергій Кривенко, директор російської правозахисної групи «Гражданин армія права» в нашому ефірі. Вітаю вас, пане Сергію. Приветствую вас. Да, добрий день. А з чим ви зв'язуєте таке кількість поджогів воєнних комісаріатів? І дійсно ли їх спровоцировали дзвінки від неізвісних? Ну, это очень непонятная история. Это, конечно, надо разбираться, потому что есть данные, что людям звонили, но вполне может быть и собственная реакция, потому что вот в России с начала войны ужесточаются правила и призывы, и ужесточается ответственность, и призывников, и военнослужащих загоняют в такое очень жесткое русло, чтобы как можно больше людей власть имела, российская власть имела возможность направить в армию и на фронт. А какое наказание в связи с такими действиями ожидает исполнителей? Ну, примерно, да, какая-то статья и что грозит, штрафы или заключение? Ну, это очень зависит, как власти будут признавать это. Там есть статья и терроризма, которая предусматривает довольно очень крупные, вплоть до пожизненного, сроки лишения свободы. Если во время расследования найдется какие-то там смягчающие или какие-то еще обстоятельства, конечно, это может быть меньше. Сейчас даются, насколько я знаю, несколько лет лишения свободы тем, кто вот поджигает военкоматы. Но это может квалифицироваться довольно жестко. Сергей, какова ситуация, учитывая прилеты по там Москва-Сити, да, то, что дроны, в общем-то, по России и до Москвы в том числе долетают, учитывая, что изменились правила мобилизации, возраст поменяли до 30 лет, с 18 до 30 лет, и также теперь повестку не обязательно вручать лично, она может появиться в системе, и тогда выезд за пределы России уже невозможен. Вот все это спровоцировало такую волну поджога военных комиссариатов, и вообще как изменились настроения россиян в связи со всеми этими изменениями и ударами беспилотников? Ну, во-первых, надо разделять, что правила мобилизации фактически не изменились, за исключением, изменились. В основном изменения коснулись призыва на срочную службу. То есть в России же идет и призыв на срочную службу, где служат один год и потом увольняются и направляются в запас. И потом могут быть призваны по мобилизации. Мобилизации с осени прошлого года пока нет. Сейчас российская власть осуществляет активную вербовку на контракт. Но сейчас, в течение этого года, они пытаются добровольцами заменить эту службу, призыв войска. Поэтому все вот эти поправки, которые надо комплексно рассматривать с весны этого года, вот фактически до конца июля, которые были предприняты, они призваны ужесточить правила призыва, правила вручения повесток. Сейчас действительно права граждан могут быть ограничены, если он получает повестку или даже не получает, ему направлена повестка, ужесточить его ответственность. Штрафы были подняты во много раз, в десяток раз. Так что возраст самого призыва поднят до 30 лет, а возраст призыва по мобилизации поднят до 55 лет. Вот, но пока такие меры как бы не отражаются, и трудно связать, конечно, количество поджогов военкоматов вот с этим ужесточением. Это, я думаю, пока не очень так и связано, или если связаны, то единичные эти действия, но пока такого особого изменения в российском настроении, в настроении российского общества трудно отметить. А Сергей, чтобы подытожить, после последних изменений в эти правила призыва и мобилизации, вам поступило ли больше обращений от россиян с вопросами, а что делать, как избежать?
Ну, призыв закончился, и весенний призыв закончился 15 июля. Поправки, они приняты и будут действовать для следующего призыва. Конечно, с весны было намного больше обращений, касающихся призыва. И очень многие спрашивали про эти поправки. Но сейчас вот такая волна спада до следующего призыва, наверное, интерес будет, но вот такого большого не будет. Но, конечно, людей интересует, потому что это очень поменяло стратегию противодействия. И вот стратегия, как раньше была, бегать от военкомата и просто не получать повестки, она сейчас фактически не работает. Спасибо вам огромное. Сергей Кривенко, к сожалению, вынужден прощаться. Сергей Кривенко, директор российской правозахисної групи «Гражданин армія права», був гостем нашого ефіру. Свобода ранок з вами в будні щодня з 9:00. Я Катя Некреча і вся наша команда бажає вам спокійного дня. До зустрічі і підписуйтесь на Радіо Свобода в усіх соцмережах, аби бути в курсі.